В ефірі програма «Кава з перцем», у студії Наталія Ярмола. Вітаю вас! Сьогодні до нас завітав студент нашого інституту. У 18 років цей хлопець знявся у 2 фільмах. У 20 навчався в інституті Лі Страсберга, де свого часу акторську освіту здобували Анджеліна Джолі, Скарлетт Йоханссон, Роберт Де Ніро та Аль Пачіно. А нині він працює на 1+1 журналістом у ранковій програмі. Вітаю, Ростиславе! Привіт. Ти ще досить молодий, тобі всього 22 роки, але твоя біографія насичена багатьма дуже такими цікавими фактами. Як тобі вдалося у 22 роки такого успіху досягти і в акторській майстерності, і в журналістиці? Ти з дитинства був таким активним? Можу сказати так, я був дуже активним, тому що я відвідував театральні курси, коли я ще жив у Львові, я звідти родом. Потім я також закінчив школу журналістики, 2 роки відвідував, і у школі я постійно брав участь у різних театральних виставах, був ведучим на шкільних вечорах, на шкільних балах. Тобто можна сказати, що так, це все почалось з дитинства. Першим твоїм акторським дебютом були зйомки у фільмі «Затьмарення». Як так сталося, що тобі запропонували головну роль? Ти був знайомий з режисером, чи ти просто прийшов на кастинг? Як це відбувалося? Це було як? Я переїхав з Львова до Києва, я вступив до університету, і я знав, що Київ – це місто можливостей. Тобто я почав активно розсилати свої резюме, фотографії, відеозаписи, які були в мене ще зі школи. І в соціальній мережі режисер Оксана Войтенко знайшла мої фотографії і запропонувала мені прийти на кастинг. Коли я прийшов, власне, на проби, мене спочатку пробували просто на масовку, можна сказати, але я сказав, я би хотів себе спробувати на роль із словами. Тоді вони мені сказали, в тебе є тема «Кінець світу», придумай монолог, у тебе є 2 хвилинки. Я, значить, швиденько подумав, і в мене був дуже такий емоційний монолог. Я розповідав так, емоційно ходив туди-сюди, і єдиний предмет, там був аркуш паперу просто на землі. Я його взяв, і в мене там в кінці були там слова такі, і просто жбурнув у Суддів? У тих, хто сидів Приймальну комісію. Так, на кастинг відбирав. І я цим їм дуже запам'ятався. Але тоді вони мені сказали, значить, стій рівно, виконуй те, що ми тобі зараз скажемо, ми хочемо подивитися на міміку твого обличчя. І я вже виконував все, що вони сказали, і за 2 тижні мені зателефонували і сказали, що я прийшов на головну роль. Це було щось чимось. Адже в 18 років я ще собі давно поставив мету, що я хочу знятися у фільмі. І коли вони мені зателефонували, я сказав, так, я це зробив. Ось так. Ну що ж, Ростику, я пропоную переглянути найяскравіші моменти з фільму, в якому ти брав участь у головній ролі. Макс! Вставай, Пусти! кістки переламаю. Вставай, сволота! Можеш і ти. Так. Все добре. Та. Я прикидався. Опа. Зате поцупив ліхтарик. Це був твій перший акторський дебют. Я знаю, що далі ти вирішив поїхати підкорювати Голлівуд у Лос-Анджелес. Що тебе на це надихнуло? Розумієте, я просто ставив собі надзадачі, надмету. Те, про що люди навіть і не думають, а я в це просто повірив. Ось, і я написав на невеликому аркуші паперу, що я поїду туди, я буду там навчатися. Це була моя мрія, а чому не спробувати свою долю там? Ось, і я, значить, написав на листочку і постійно думав про це. І щодня, крім того, що я думав, я виконував якісь справи. Я записався на театральні курси, я знаходив людей, які мені підказували інформацію, шукав інформацію в інтернеті про університети, які можна туди вступити, і почав, власне, свою активну діяльність, щоб досягти цієї мети. Але чекай, тебе взагалі хтось в цьому підтримував, там батьки, друзі, тому що самотужки це дуже складно зробити, тим паче фінансово це дуже, мені здається, дорого. Значить, було як? Мої друзі, більшість з моїх друзів казали,
І коли я розповідав про свою мрію, що я туди поїду, я там буду навчатися. А вони мені кажуть, а як ти туди поступиш? Ну ти ж взагалі з України туди залетіть, і що вчитися, і що вступити. Ну, тобто, вони мені так відповідали, але ви знаєте, мене це більше стимулювало і надихало. Тобто я собі тоді думав, що, можливо, вони не можуть навіть повірити, що таке можливо, а я в це вірю. Тобто я себе переконував в тому, що це можливо. Де ти взяв гроші на поїздку? Гроші на поїздку. Значить, мої батьки мене теж, до речі, не дуже підтримували в цьому. Вони вважали, що з акторством не заробиш гроші, і це взагалі не серйозно. Ось, тоді я почав шукати різні програми, як я можу поїхати і заробити гроші. Я знайшов програму Work and Travel. На цю програму там було $2000. Батьки мені шукали гроші, і, власне, вони знайшли їх, виділили мені. І я виконував різні завдання. Я писав резюме, мотиваційний лист, відправляв відео туди, так, до того моменту. Але ти потрапив в Лос-Анджелес. Ти одразу собі поставив за мету працювати, аби заробити гроші на навчання в інституті Лі Страсберга, тому що я знаю, що коштує це дорого, і куди ти влаштувався працювати? Мені тоді прийшли вакансії з Hard Rock Cafe. Там було від східного до західного узбережжя Америки в різні міста були вакансії. І штат Каліфорнія. 6 місць було в Сан-Франциско і 3 місця в Лос-Анджелес. Hard Rock Cafe, Hollywood. Значить, мені казали, що у вас має бути ідеальне знання англійської мови, що туди тільки потрапляють ті, хто вже був як мінімум один раз в Америці. Але я не зважав на це. Я сказав, я спробую свої сили. І, значить, в Лос-Анджелес, саме в Голлівуд, претендувало 200 людей. Була дуже велика черга. Ми чекаємо у холі, ідуть, хтось виходить, каже, ура, я їду в Сан-Франциско. Приходить десь, може, людей 60. Скільки було вакантних місць? Туди хотіло 200 людей. І, значить, 6 людей в Сан-Франциско і 3 в Голлівуд. І, значить, десь людей 60 приходить, хтось вже їде в Сан-Франциско, каже. Хтось, і тут виходить хлопець, каже, я їду в Голлівуд. Я такий, о май гад. Два місця залишилося. Залишилося 2 місця. Я тоді швидко пробираюся, прошу, кажу, мені дуже важливо зараз ще раз зайти і сказати, може він про мене забув. Я заходжу, він каже, так я вас пам'ятаю, почекайте, будь ласка. Ми знову виходимо, чекаємо 6 годин. І ми чекаємо 6 годин, і виходить ще одна дівчина і каже, я теж їду в Голлівуд. Я вже такий теж спустошений, думаю, що робити далі. І заходимо ми в кінці, знову безліч запитань. І він каже, висновок, їдете ви, тільки ви. Дівчина, вона не може поїхати. Вам такий варіант. Або ви шукаєте собі іншу вакансію і їдете в інше місце. А я кажу, дайте мені хвилинку подумати. Я виходжу в хол, телефоную до мами, а вона каже, ти що, дурень? Ти мені розповідав про те, що ти поїдеш туди цілий рік, а тепер ти відмовляєшся від своєї мрії. Я швиденько повертаюсь, заходжу і кажу, що я їду. І так підписую документи. Ось ти приїхав в Лос-Анджелес. Це місто твоїх можливостей, твоїх мрій. Я не міг повірити, що я вже тут. Я прилетів і дивився на все. Так, тут бульвар Голлівуд. Я на таксі якраз приїхав, це був вечір. І я думав про наступний день, тому що я приїхав 7 червня, а 8 червня у мене вже були вступні іспити в інституті. Я готувався, гарно одягнувся, я думав про монолог, який я мав розказувати, шукав адрес, як туди добратися. Врешті я прийшов туди на кастинг, розказав про своє життя, запитували у мене інтерв'ю, проходив тест, там мені давали, тобто безліч всього. І десь за тиждень мені зателефонували і сказали, що я прийшов навчатися на курси. І мені тоді зателефонували і сказали, що я прийшов. Я був нереально щасливий. Це було щось з чимось. Я кажу, був настільки щасливий, що я там і використовував кожен момент. У нас є ексклюзивне відео, де ми можемо переглянути, як проходили твої вступні випробування в інститут Лі Страсберга, на які ти назбирав кошти, працюючи у кафе Hard Rock. Пропоную переглянути їх. Hello? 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 I'm auditioning for Grease.
and perform the carnal act of possession. 10 minutes. You may begin. Wait a minute. I'll take him. Daughter, the preacher's wife. My third grade English teacher. When it comes to making me look good, any time of year, Ross has it all. God, you're so spineless and you're pathetic. You're fake. You're Very rich? Yes. Yes. Hey, I could do this show in my sleep. I always assumed you did. Whatever. It's a no-brainer. Besides, where else I could earn $40 million? $40 million a year. What? $40 million? Staggers the imagination, doesn't it? That's not. You killed him! Help! Help! Someone help me! В Лос-Анджелесі. Літо було надзвичайно насичене. Я дуже щасливий, що я сюди приїхав, я спробував. Я навчався тут в акторській студії, працював, побачив стільки всього. Чесно кажучи, моя свідомість повністю тут змінилася, тому що і люди, і суспільство тут зовсім інше. Я вже можу порівнювати, можу дуже багато всього сказати. Дякую за все, дякую за таку можливість всім, хто мені допомагав. Я з вами. Я, якщо б поїхав в Америку, навіть зараз, в найближчі роки, то я поїхав тільки б на навчання на full-time program, на річну або дворічну програму. Я взагалі пишаюся, що в нас така країна, я люблю, поважаю усіх, і я хочу тут жити. Навіть якщо я поїду в Америку, я все одно повернусь, буду будувати свою кар'єру в Україні. Це була програма «Кава із перцем». У студії для вас працювала Наталія Ярмола. Щасти вам!